нами на зв'язку особливий гість – Леся Нікітюк, яка заспіває спеціально для марафону. Леся, привіт! Добрий вечір, 1+1, добрий вечір, Україно! Ну, в принципі, вже можна сказати, добрий карантинний вечір. Я не могла не долучитися до такої доброї справи, я знаю, як необхідно зараз підтримати наших медиків. Давайте це зробимо разом. Я разом з гуртом «Пацик із Франика» записали пісню, під яку нам тепер буде веселіше продовжувати наш карантин. Відправляйте смски, пам'ятайте, що кожна смска – це малесенька підтримка медикам, нехай її буде більше. Today, my country gets up early in the morning. Today, my soldiers go to war. Today, my policemen, my doctors go to war. Yet today, what about my politics? Now, what about my personal politics? Today, my politics tells me to stay at home. My politics tells me to stay at home. I stayed home. I do morning exercises. Today, I stayed home. I do, I stay to have tomorrow. You better stay at home. Today. Stay at home. Today. Who is on duty today? Всіх обнімаю, всім гарного карантинного вечора і будьте здорові!